змикаєте очей, бо завжди шукаєте інформацію для найближчого ефіру. Це наша земля, ми будемо її захищати. Ви ведете прямі ефіри з бомбосховищ, бо вам важливо, щоб ми знали про все, що відбувається. Другу трійню 26 лютого народила дівчина із Ніжина. Ви об'єдналися для того, щоб вести неперервний марафон новин. Хочемо бути в складі України, і ніхто в нас цього не забере. І сьогодні ми звертаємось до журналістів, редакторів, відеооператорів та всіх, хто працює у медіасфері. Зокрема, найгірша ситуація зараз на Луганщині, зокрема у станиці Луганській, бойовики бились. Ви – наше сьогодення, а ми – ваше майбутнє. До бомбосховища її транспортувати не можуть, тому разом із батьками дитина у постійній безпеці. Ми ще тільки вчимося бути професіоналами в цій сфері, але зараз ми маємо неймовірний приклад того, яким саме повинен бути справжній журналіст. У боях за Україну загинув захисник зі Львівщини Віктор Дудар. Яка б не була ситуація, ви все одно залишаєтесь в ефірі. І вдень, і вночі ви на зв'язку. Нерозірваний снаряд реактивної системи залпового вогню «Град». Дякуємо за вашу сміливість. Обострення починається. І, звісно, нікуди не збираються йти. Дякуємо, що ставите на місце тих, хто занадто багато собі дозволяє. Із броньованими вікнами на дверях, із броньованим лобовим склом. Але це йому не допомогло. Дякуємо, що тримаєте інформаційний фронт. Російська пропаганда, здається, не має меж. Здається, немає дна, яке вона не може пробити. Дякуємо, що нам є на кого рівнятись. У складі волонтерської бригади СТВ рушила на схід, на передову. Дякуємо за приклад. Чуємо вибухи, перериваємо зйомку. Валимося. Давай, знімаємо. Дякуємо. Дякуємо. Дякуємо.